Від 6 ранку в Ізраїлі не вщухають сирени. По центру та півдню країни вдарили з сектору Гази. Відповідальність за масований ракетний удар взяло на себе терористичне угруповання «Хамас». Там заявили, що впродовж 20 хвилин випустили по Ізраїлю 5 тисяч ракет. В Цахалі пізніше заперечили. Ракет було вдвічі менше. Перші години нападу щонайменше одна людина загинула. Десятки дістали поранення. Є влучання по житлових та адміністративних будинках в різних населених пунктах, в тому числі в Тель-Авіві. В Ашкелоні згоріли десятки автівок. Після ракетного удару терористи увірвалися в прикордонні міста Ізраїлю. Вони пересуваються малими групами на пікапах і мотоциклах. На даний момент Хамас встановив контроль над 7 містами, серед них Ашкелон, розташований менш ніж в 10 кілометрах від сектора Гази. Про це повідомляють ізраїльські журналісти, посилаючись на військових. Цивільні ізраїльтяни масово тікають з регіонів, які потрапили під удар, вглиб країни. Армія приймає бій. Але не завжди має успіх. Телеканал «Аль-Джазіра» повідомляє, що Збройні сили втратили контроль над однією зі своїх військових баз, розташованих на кордоні з сектором Гази. У відповідь Сахал розпочав воєнну операцію у секторі Гази під назвою «Залізні мечі». Збройні сили терміново мобілізують резервістів. Позачергову нараду скликав прем'єр-міністр Бін'ямін Нетаньяху. Громадяни Ізраїлю, ми перебуваємо у стані війни. Не в операціях чи раундах, а у стані війни. Сьогодні вранці Хамас здійснив раптовий смертоносний напад на державу Ізраїль та її громадян. Ми перебуваємо в цьому з раннього ранку. Я зібрав керівників силових структур і наказав, перш за все, очистити населені пункти, в які проникли терористи. Наразі це виконується. Водночас я віддав наказ про широку мобілізацію резервів і про те, щоб ми відповіли вогнем такого масштабу, про який ворог ще не знав. Ворог заплатить безпрецедентну ціну. Тим часом я закликаю громадян Ізраїлю суворо дотримуватись директив Цехалу та командування тилу. Ми на війні і ми переможемо. Свою заяву зробив міністр оборони Йоав Галант. Сьогодні вранці Хамас зробив серйозну помилку, розпочавши війну проти держави Ізраїль. Війська Цехалу ведуть бої з ворогом всюди. Я закликаю всіх громадян Ізраїлю дотримуватися інструкцій безпеки. Держава Ізраїль виграє цю війну. Армія оборони Ізраїлю наразі знищує об'єкти Хамасу у секторі Гази. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.